31 травня – випускний вечір. До вашої уваги програма заходів міського свята. З 13 до 15 в актовій залі виконавчого комітету Бориспільської міської ради урочистий прийом у міського голови, випускників-медалістів та їхніх батьків. З 16 до 18 урочисте вручення атестатів випускникам загальноосвітніх навчальних закладів міста. З 19.15 до 20.15 – святкова хода колони випускників. З 20.15 до 21.15 – концерт на стадіоні «Колос». 21.15 – святковий фейерверк.